Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Вчора ввечері близько 21 години біля гаїв Гречинських Тернопільського району водій вантажного автомобіля збив пішохода. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, травмованому 64 роки. Лікарі швидкої допомоги зафіксували у нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, закриту травму живота, множинні гематоми. У чоловіка була церебральна кома, медики доправили його в обласну університетську лікарню, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. А ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок о 12-й годині вирушить на схід України в зону проведення операції об'єднаних сил. Вони відвозитимуть бійцям гуманітарну допомогу, яку збирали вчора у Зборові. Рейд на схід триватиме 6 днів. Також волонтери везуть і концертну програму бійцям, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Українське козацтво разом з побратимами спілкою Афганістану «Закінчимо війну», Тернопіль, Пошку, спілка офіцерів організовує такий гуманітарно-волонтерський рейд Донецької і Луганської області. Ну, більшість ми будемо їздити по Луганській, але починаємо з Донецької області. Веземо ми не тільки волонтерську допомогу, ну, а веземо ми ще крім волонтерської допомоги і концертну програму, яку будемо давати нашим хлопцям там на передових позиціях. Заодно, чому я назвав ще гуманітарний такий рейд, ми ще заїдемо школу Попасну, яка знаходиться 4 кілометри від передової. Теж їм дамо концерт там. Діти роблять їм прапори, передають ту школу. Там в школі ми зробимо таку акцію, передадуть прапори тим дітям в Зборівщину. Веземо і продукти харчування, і теплі речі, і стиральну машинку, там, і зварочний апарат, і маскувальні сітки. Сьогодні у Тернополі відбудеться другий день відкритого конкурсу вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької. Його організували благодійний фонд «Соломія» у партнерстві з Тернопільським обласним музичним училищем. Сьогодні журі прослуховуватиме 6 хорів. Вчора виступали солісти-вокалісти. Про це нам повідомила директор конкурсу Лариса Римар. Триватиме захід до 16 листопада. Навики стрільби зі стрілецької зброї удосконалюватимуть сьогодні військовослужбовці Тернопільської окремої артбригади на навчальному полігоні поблизу Тернополя. Також вони складатимуть заліки з фізичної підготовки, здаватимуть комплексні силові вправи. Про це нам повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артбригади Юрій Кульпа. Відповідно до плану бойової підготовки Тернопільської військової частини, а також з метою підвищення та вдосконалення навичок особового складу володіння стрілецькою зброєю, на базі навчального центру Тернопільської артилерії відбудуться планові заняття з вогневої підготовки. Військовослужбовці у складі своїх підрозділів виконуватимуть вправи стрільб з автоматичної зброї та з пістолета Макаров. Основи стрільби міститимуть як теоретичні положення, так і засвоєння прийомів під час виконання практичних завдань. Таким чином, військовослужбовці закріплять знання, необхідні для влучної стрільби по рухомим мішеням у всілякій обстановці. Окрім тренування військовослужбовців з вогневої підготовки, які носять системний характер, такі заходи проводяться на швидкість, вправність та влучність. За результатами показників зведених відомостей, особовий склад військової частини підтвердить рівень володіння стрілецькою зброєю у зведених відомостях згідно отриманих оцінок. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні по області буде хмарно, впродовж дня дощитиме. Вітер південно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори підніметься до 5-6 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:30. Побачимось.